За інформацією Генштабу, ситуація на фронті залишається напруженою. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії поблизу Синьківки. Ворожих обстрілів зазнали Дворічна та Западне Харківської області. На Лиманському напрямку ворог вів наступальні дії в районі північніше Спірного, проте успіху не мав. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка Луганської області та Іванівка і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку не припиняються бої за місто Бахмут в районі населених пунктів Іванівське та Притечене противник вів безуспішні наступальні дії. Від ворожих обстрілів постраждали 11 населених пунктів. Серед них Щербинівка та Торецьк Донецької області. На Авдіївському напрямку невдалі ворожі спроби наступу зафіксовано в районі Новокалинового, Сєверного та Первомайського Донецької області. Окупанти обстріляли, зокрема, Керамік, Новокалинове та Бердичі. На Мар'їнському напрямку відбито численні ворожі атаки в районі Мар'їнки. Водночас ворожих обстрілів зазнали Красногорівка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку окупанти обстріляли 7 населених пунктів Донеччини. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Протягом доби здійснив понад 40 обстрілів населених пунктів. Серед них Времівка, Новопіль Донецької області, Малатокмачка та Оріхів Запорізької області, Нікополь на Дніпропетровщині, Золота Балка, Берислав Херсонської області та місто Херсон.